Ну, а ми йдемо далі трохи військової аналітики. Потенціалу для продовження наступу у Росії не залишається. Так припускають західні провідні військові експерти Майкл Кофман та Роберт Лі. Які прогнози у наших, розпитаємо військового експерта Олександра Коваленка. Пане Олександре, чи погоджуєтеся ви з твердженням західних експертів, що росіяни для наступу вже не мають потенціалу? Вітаю. Звісно, ми можемо бачити те, як російські окупаційні підрозділи зараз майже виснажені. Вони виснажені ресурсом людським, вони виснажені ресурсом технічним, тобто не вистачає дійсно саме тієї техніки, яка використовувалась ще на початку повномасштабного вторгнення. Це найбільш боєздатна та умовно найбільш сучасна техніка. А зараз ми бачимо, як вони знімають з консервації техніку таку, яка їм ще у спадок від Радянського Союзу дісталося. Це танки Т-72, які навіть не мають динамічного захисту, а які не модернізовані та не відремонтовані. Тобто так, в окупантів зараз дуже великі проблеми саме з людським ресурсом та технічним. А ось ці підрозділи, які Росія виводить із Сирії, вони ж все ж таки боєздатні, техніка там не консервована була в дії. Куди вони їх передислоковують, за вашою інформацією? Так, є така інформація, що вони можуть використовувати підрозділи з Сирійської Арабської Республіки. Також є інформація, що не тільки Сирійської Республіки, а ще й підрозділи, які знаходяться, наприклад, на території Карабаху, які виконують, скажімо так, роль нібито миротворчих, так само і які розміщені в Таджикистані, в невизнаних республіках, таких як Абхазія та Південна Осетія. Але треба зауважити ось на чому. Ці підрозділи, вони дійсно це професійні військові, але їх недостатньо для того, щоб компенсувати втрати на території України, які зазнала російська окупаційна група. Це не та кількість, яка може компенсувати, наприклад, втрати, які понесли окупанти в Чернігівській, Київській областях, Сумській, які вони зараз несуть на Донбаському плацдармі та безпосередньо в Харківській області, так і інше. Цього недостатньо. Вони повинні вирішувати це якось інакше питання, наприклад, мобілізацію масштабною. Але вони розуміють, що вони його не вирішать, бо масштабна мобілізація, вона зробить ще більше проблем, аніж користь. А от якщо ви погоджуєтеся з цим твердженням, що справді вже потенціал майже вичерпано, а міністр оборони Резніков заявив, що ми переходимо до довготривалої фази війни, яка може тривати місяці, а то може і рік, чи немає тут протиріччя? Звісно, ні. Чому ні? Тому що так, виснажений потенціал – це обумовлено, знову ж таки, професійним людським складом, це обумовлено технічним, боєздатним складом. Але в них є ресурс, в першу чергу, не для того, щоб вести наступ по всьому фронту бойових дій. В них є ресурс для того, щоб тимчасово утримувати той чи інший плацдарм. Наприклад, так само як тимчасово окупована Луганська область чи Донецька область, тимчасово окупована Херсонська область. Тимчасово, саме тимчасово, тому що утримувати все одно ресурсу недостатньо. Наприклад, якщо ми кажемо про Херсонську область, то там зараз зосереджено 17 батальйонно-тактичних груп. Цього недостатньо для того, щоб вести наступ в напрямку Миколаївської області або Миколаїву, та ще більше, якщо ми говоримо про Одесу та Одеську область. Але цього ресурсу майже максимально, але його вистачає для тимчасового утримання Херсону, саме 17 батальйонно-тактичних груп. В ідеалі це, звісно, 30-40 БТГЕ. Але зараз ось такий у них ресурс, вони його можуть використовувати ще декілька місяців. З боку України зовсім інша стратегія.
Ми не кидаємо наших вояків на в якусь м'ясорубку, як це роблять росіяни. Наприклад, як це було в Сіверському Донцю, нещодавно форсування Сіверського Донця. А то ми саме використовуємо тактику оборонних дій та контрнаступів виключно тоді, коли буде виснажен той чи інший плацдарм, той чи інший напрямок. Тобто війна на виснаження – це не якісь бойові дії, які тривають там години чи, мабуть, тижні. Це дійсно війна на виснаження – це війна на місяці. Це правда. Але на виснаження – саме окупантів. Коли ми говоримо про війну на виснаження, чи означає те, якщо в умовах, коли росіяни будуть просто утримувати позиції, які їм вдалося зараз зайняти, вони будуть все більше посилювати ракетні атаки на об'єкти інфраструктури, цивільної, військової, власне те, що ми бачимо зараз? Я нагадаю, що у лютому ми бачили, коли по території України вони робили більш ніж 100 ракетних пусків за добу. Зараз ми бачимо, як вони за 24 години роблять приблизно 10-15 ракетних пусків, та й зовсім інші вже це ракети. Це вже не калібри, це вже не ракети балістичні ОТРК «Іскандер» 9М723 та 9М728. Це навіть вже не ракети Х-101. Це ж все більше ракети Х-59, це ракети П-800, та й вони вже досить рідкісні. А це вже ракети Х-22, це старі радянські ракети, такі собі ракетні анахронізми, якщо дивитися на сучасні ракетні технології. А тому ми бачимо, що в них дійсно сучасні високоточні ракети, які вони встигли наробити за 10-20 років цього самого цього піку модернізації російської армії, вони вже дефіцитні. Їх, я не кажу, що їх вже зовсім нема. Це дефіцит. Їх використовують у виключних якихось випадках. А тому можна казати про те, що надалі ракетні обстріли, вони будуть продовжуватися, але вони будуть мати вже зовсім інший характер та зовсім інший КПД, саме який переслідує російські окупанти. Вони вже будуть мати нівельований, мінімальний КПД від ось оцих обстрілів. Ну, по-перше, тому що ті ракети, які вони зараз використовують, вони не просто радянські, так, старі. В них зовсім інша точність. На жаль, ця точність, вона ще означає про те, що коли вони намагаються влучити, наприклад, у якийсь міст, то вони влучають в якесь помешкання цивільне. На жаль, це низька точність, ось вона вносить ось такі корективи. Але казати, що вони зможуть повернути ось цей потенціал ракетних обстрілів – ні. Дякую. Вселяє певний оптимізм ваша відповідь. Олександр Коваленко, військовий експерт, був наживо у нашому ефірі. Аналізували поточну ситуацію на фронтах.